старовинні романси, французькі мелодії, виставки картин. Принаймні, все це просто зараз бачить і чує наша колега Евеліна Кутлярова. Вона перебуває у музеї історії Києва, адже там якраз влаштували вечір пам'яті киянина, всесвітньо відомого художника-імпресіоніста Сергія Чепика. Його картини, до речі, прикрашають музейні колекції і багатьох країн. Бачимо вже Евеліну, вона на зв'язку зі студією «Київ Ньюзрум». Будемо розпитувати, хто з відомих людей, можливо, прийшов вшановувати митця, і що цікавого відбувається взагалі у музеї історії Києва. Евеліно, тобі слово. Колеги, вітаю. Насправді, зараз ви можете чути улюблену музику Сергія, і виконує її також тезка Сергій Бедусенко, це композитор. І він от зараз гратиме французьку музику, ту, яку саме любив Сергій Чепик. Він прожив досить довгий час в Україні, в Києві він народився, в Києві він закінчив школу, потім також університет закінчив, але згодом довелося йому переїхати до Петербурга. Трошки про його картини. Малював він в стилі імпресіонізм, в нього було дуже багато пейзажів, і, як говорять люди, такі відомі тут сьогодні зібралися актори, також заслужені артисти, що він саме малював серцем. Тобто ми знаємо, що імпресіонізм – це не саме зображення пейзажу, а те, що митець в цей час відчував. І от малював він дуже багато портретів відомих людей. Замовляли йому навіть Маргарет Тетчер. Коли вона була на виставці, то побачила роботи нашого київського художника і сказала, що, а ви ж пам'ятаєте, Маргарет Тетчер, вона була така жінка сильна духом і не дуже любила спілкуватися з іншими, але от сказала, що хоче, щоб саме цей художник малював мій портрет, і саме вдалося їй це зробити. Також він малював ілюстрації до роману Булгакова «Біла гвардія». І поспілкувалися ми сьогодні з його кузеною. Вона розповіла нам дуже багато теплих таких історій. І, власне, от і про Маргарет Тетчер теж розповіла цю історію. Прошу послухати. Дуже любив малювати на релігійні теми. І саме там, в найкращих соборах Англії, були виставлені його картини. Ці картини побачила Маргарет Тетчер. І коли вона їх побачила, то вона сама попросила. І єдиний випадок в історії, взагалі, в біографії Маргарет Тетчер, що вона сама поїхала на Монмарт і сама йому позувала. Такого вона не робила ні для одного художника. В них оте відчуття бачення земного і небесного якраз присутнє на такому сучасному, виразному стані, який може передати той митець, який відчуває серцем цю землю. І тепер, власне, як же ж потрапив до Франції наш художник, пан Сергій? Трапилося це в 1988 році. Він випустив серію картин «Записки з мертвого дому». І ось ця символічна назва, вона якраз і мала на увазі Радянський Союз. І це, про це довідалися і заборонили йому виставляти його картини. І саме тоді він вирішив переїхати до Франції, там прожив все життя, і картини його зараз зберігаються і в Англії, і в Франції, і в Нідерландах, і в Бельгії, в картинних галереях. Але зараз я хочу вам розповісти про його талановитого онука. Данило Ноздря – це 12-річний хлопчик, картини якого ось зараз ви можете бачити. І малює він їх також в стилі імпресіонізм. І що цікаво, використовує майже ту саму техніку, яку використовував його дід, і каже, що ось ці думки до нього приходять таким цікавим чином, що вони йому сняться. Прошу послухати. Коли я сплю, мені приходить це все во сні. Я свій сон рисую. Що во сні було, то і на картині. Пінешу.
Власне, ось так художник прославив, Сергій Чепик прославив Україну, Київ, ніколи про своє рідне місто не забував. І ми ось сьогодні маємо нагоду в такій приємній атмосфері про нього згадати, колеги. Дякуємо, дуже натхненна розповідь вийшла в нашої колеги Валіни Котлярової. Дійсно, і якщо ви нічого не знали, можливо, про цього митця, то ось маєте нагоду пошукати його роботи, згадати у цей день пам'яті Сергія Чепика, українця, киянина, художника-імпресіоніста.